Депутати районної ради останню цьогоріч сесію провели з радикальними змінами. 15 років діяльності літературно-мистецький клуб «Натхнення» відзначив у колі друзів. На порядку денному сьогодні міської сесії було одне питання – традиційне для кінця року бюджетне. Вітаю, розпочався новий тиждень. Наші журналісти працювали для того, щоб вам показати, які події найбільше привернули увагу сміля. У п'ятницю депутати Смілянської районної ради працювали майже цілий день. Працювали, скажімо, плідно. Не дали голові ради Василю Мельнику призначити собі заступника, а згодом позбавили посади і самого пана Мельника. Втім, не гаючи часу, обрали собі нового голову районної ради. Про все це детально у сюжеті Максима Дубінського. Депутати зібралися на сесійне засідання з головною метою – затвердити бюджет наступного року. Присутні на сесії сільські голови чекали з нетерпінням прийняття бюджету району, тому що лише після цього можуть прийняти бюджет сільський. Але депутати вирішили почати з питань кадрових. Вдруге, голова районної ради виніс на затвердження сесії кандидата на посаду заступника голови районної ради Світлану Семеногу-Пономаренко. Депутати відразу висловили своє ставлення до призначення. Сьогодні нам представляють нашого заступника. Наш заступник, якби був представлений на комісії, ми як фракція «Батьківщина» хотіли б з ним зустрітися, обговорити його роботу на заступника районної ради. Цього не відбулося, а витягли з кармана. Я хочу сказати, шановні Світлані Батьківні, це не ваша вина, що ви стали розмінною монетою в грі великих дядів. Тому що я вам заявляю тут, що фракція «Батьківщина» не буде підтримувати вашу кандидатуру. Від фракції Радикальної партії ми прийняли рішення, так як з нами не зустрілись. На комісіях обговорення не було. Ми приймати участі в голосуванні не будемо, як і фракція «Батьківщина». Тому ви повинні нас зрозуміти. Жоден представник і голова районної ради до нас не підійшов, з нами не спілкувалися, кандидат до нас не підходив. І я розумію, що це можливо і не ваша вина. Тому що ми всі чекали на комісії, коли нас було присутніх 24 депутата, що перше питання все-таки нам озвучить. Голова ради Василь Мельник вніс пропозицію перенести це питання. Винести кандидатуру на наступну сесію. Хто за те, щоб... Питання перенести на наступну сесію. Втім, депутати внесли свої пропозиції щодо подальшої роботи районної ради. Ми прийшли сюди працювати, на громаду Смілянського району. Не на особисто голову районної ради, хто б не займав цю посаду. Чи Василь Миколаївич Мельник, чи Латинко Василь Миколаївич, чи Золотоверхий, Грошев, любий з нас. Перш за все, це відповідальна посада, бо по голові районної ради дивляться на весь депутатський корпус. Я вам що хочу сказати, Василь Миколаївич. Сьогоднішнім вчинком ви лишній раз показали, що ви не можете об'єднати депутатський корпус. І тому, згідно статті, частини 1, статті 43, статті 49, частини 4, Закону України 55 статті про місцеве самоврядування від 21.05.97 року з внесеними змінами про статус депутатів місцевих рад, регламентної статті 29 Смілянської районної ради 7-го скликання вимагаємо поставити на розгляд ради питання про звільнення голови Смілянської районної ради Мельника Василя Миколаївича. Я вам передаю підписи згідно закону 1/3. Підписи підписали «Батьківщина», «Радикальна партія», «Укроп». На цю пропозицію відразу надійшла реакція членів депутатського корпусу. Деякі з них піднялися на трибуну та висловлювали своє бачення. Я в п'ятий раз депутат районної ради. Я бачив усе. Я бачив комуністів в цій залі. І був комуністом.
Я бачу, як проходили сесії раніше. Ну такого бажання хочеться влади, я ще не бачу. Ми всі робимо помилки. Всі. Нема сьогодні людини, яка не робила помилок. Але треба, мабуть, перше, сказати, шановні, от тут не так, от тут не так, і давай тут так. І давай допоможемо людині, яку ми обрали. Важко обирати. Хтось не хотів обирати. Хтось покладає свої надії. Але кожен депутат сьогодні повинен розсудити здоровим розумом і подивитися, де сьогодні правда, а не правда. Нам треба професійно діяти і робити так, щоб рухалося все вперед. Ну, на що ж ми опираємось на партію, а не на фаховість людей? Давайте якось згуртуємося друг до друга, ну, нам це ж не робота, розумієте? До чого ми сьогодні допрацюємося? Подивіться. І я думаю, що Василь Миколайович зробить висновки із всіх зауважень. Але не треба так різко. Кожної сесії будемо міняти голову. До чого ми допрацюємося? Дуже, дуже правильно сказав Віктор Маркович, що це йде боротьба за владу. Втім, це питання підтримали більшість депутатів, та його було внесено до порядку денного, але після розгляду питань бюджету. В передчутті кадрових змін та резонансних подій депутати швидко опрацювали 7 питань порядку денного, затвердили бюджет на наступний рік і почали процедуру переобрання голови ради. Переходимо до розгляду питання порядку денного сесії про дострокове припинення повноважень голови Смілянської районної ради Мельника Василя Миколайовича. Відповідно до статті 4, частини 4, статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні рішення щодо припинення повноважень голови районної ради проводиться шляхом таємного голосування. Прошу членів вечірньої комісії зайняти робочі місця для проведення засідання. Депутати перейшли до процедури таємного голосування. Кожен заходив до спеціально влаштованої кабінки та робив власне волевиявлення. Результати озвучив голова лічильної комісії. Голосування взяли участь 31 депутат. При відкритті скриньки виявлено 31 бюлетень. Недійсних немає. Під рахунку голосів виявлено. Кількість голосів підтримую рішення 18. Кількість голосів не підтримую рішення 13. Вважати рішення районної ради про дострокове припинення повноважень голови Смілянської районної Мельника прийнятим. Відповідно до закону, депутати мали обрати нового голову районної ради. Лідія Зайва відразу внесла кандидатуру Володимира Грошева, депутата від радикальної партії. Я б хотіла запропонувати все-таки, багато тут таких протиріч, що хтось робить щось, хтось не робить. А я вважаю, що Грошев Володимир Володимирович робить багато для району. Також депутати внесли кандидатуру Віктора Златоверхова. Той піднявся на трибуну та під час виступу оголосив про самовідвід від посади. На сьогоднішній день ми обвинили Мельника в кулуарних іграх. При цьому частина депутатів, 18 чоловік, зараз робить те саме, що в принципі робив Мельник. В даному випадку я зніму свою кандидатуру, я вважаю, що якщо вже так рішили, якщо є 18 голосів, ми не будемо абсолютно устраювати тут нічого. Але взагалі я вважаю, що так же, як зняли ми Мельника, і по тій причині, непогано він тут смотриться, хай просидить до наступної сесії. А на наступну сесію, поспілкуючись, почувши, поговоривши знову ж таки про заступника, щоб не зняли ми його на слідущій сесії, не погодивши йому заступника. Чи вже погоджено, я так розумію, заступник? Лідія Романівна вносить Грошева, а Грошев вносить Лідію Романівну. Так я розумію? Я ж, да? От. Тут, якщо так, то тоді ми просто зараз отсюди встаємо, уходимо і оставляємо 18 чоловік, хай вирішують питання в районі, якщо ми тут не потрібні. Тому що коли ми обирали Мельника, як Лідія Романівна не казала, що кулуарні ігри були, але принаймні старалися балакати з усіма. Хто там балакав з усіма, як там вже балакали, балакали між собою, ну, якась там тоді ситуативна, я б розумів, я ж не перший день замужем, я розумію прекрасно, що та більшість, вона ситуативна, да? Я тоді це говорив, не скриваючи. І я розумію, що ця більшість ситуативна.
І поки ми от у того не навчимося з вами кожен чути один одного, і ми не сформуємо дійсно більшість і черкащан, батьківщини, радикальної партії, поки в нас не буде дійсно конструктивної більшості для роботи в Раді, оті качелі в нас будуть продовжувати. Після цього частина депутатів покинула сесійну залу. Колишній голова райради Василь Мельник вийшов на трибуну та звернувся до колег. І всім депутатському корпусу, всім присутнім хочу побажати здоров'я, успіхів, добробуту вашим родинам, щастя. І давайте вже в кінці кінців зберемось з силами і будемо щось робити на благо громади Смілянщини. Не будемо тягати це одіяло з одного на іншого. Я розумію, що, я повторюю, що є деяких амбіцій. Може, я десь не допрацював, вибачте мене за це. Але, ще раз, наступаючим новим роком і в цьому 16-му році, я думаю, що Смілянщина зацвіте. Більшості присутніх у залі було достатньо для кворуму, і сесія, обравши собі головуючого, перейшла до розгляду питань порядку денного. Одним з них стало обрання нового голови районної ради. Кандидатура Володимира Грушева була єдиною в бюлетені. І знову в кабінці депутати таємним шляхом провели вибори нового голови. 19 голосів за, і Володимир Грушев приймає вітання та оплески від колег. Хочу сказати вам, депутатам, дякую за підтримку, за довіру. Дякую тим, хто приєднався до нас, до тієї більшості 18 депутатів. Все-таки хочу з трибуни звернутися до всіх депутатів районної ради, хоч їх зараз і немає, але прошу, щоб вони приєдналися до нашої більшості. Підписатися під цією більшістю і працювати на громаду Смілянського району. Ділити ми її не будемо. І прийшли ми сюди працювати для неї, для цієї громади. Тому звертаючись до цих депутатів, яких і нема в залі, я прошу, щоб вони разом з нами створили більшість з усіх депутатів, які є у нас з 34-х. Після цього новообраний голова, як того вимагає законодавство, прийняв присягу та закрив сесійне засідання вже в якості головуючого. Перед новим роком Смілянська районна рада отримала нового голову. Максим Дубінський, Євген Третяк. Спеціально для агенції «Теленовин».Найбільш знані літератори нашого краю зібралися разом наприкінці минулого тижня у приміщенні Центральної бібліотеки Сміли. Привід для зустрічі зовсім небуденний. 15 років літературно-мистецькому клубу «Натхнення». В урочисту атмосферу спілкування та спогадів смілянських митців поринули і наші кореспонденти. Ігор Коваленко, Анатолій Гробівненко, Валентина Осінська, Ніна Курсунь та інші не менш відомі письменники, поети та художники. Усі вони зібралися вже у звичному місці – читальному залі Центральної бібліотеки відзначити ювілей рідного клубу «Натхнення», що об'єднує півсотні митців. У нас є все ж таки і з району люди, які приїжджають, і молодь, і зрілі люди. Багато хто вийшов звідси із своїми книгами вже. Хтось просто приходить послухати, хтось вчиться писати. Хтось питає якихось порад. Вихідців у нас, як знаєте, вже дуже багато, які в спілці письменники, і тому ми пишаємось того, що ми є те підґрунтя, яке на сьогоднішній день все ж таки і виховує молодь, прививає їй любов до прекрасного, до якоїсь до любові до і своєї рідної мови. Тож вітання розпочали виступом хору ветеранів Шевченківського будинку культури «Гвоздика». Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять першого президента клубу Альберта Душина та тих, кого вже немає поруч. На згадку про ювілейну річницю усі учасники зібрання об'єднали і власні підписи. При свято 15-річчю рідному літературно-мистецькому клубу прочитала Лілія Блискавиця. Вона зазначила, що вже виготовили макет чергового зібрання поетичних творів членів клубу «Натхнення». Побачити світ книга має вже на початку наступного року. Велика дуже була перерва в тому, що не надавалися кошти від держави на наші збірки поетичні, щоб це була єдина от спільна така збірочка письменників, як були «Клекіт». «Клекіт» ми випускали в 2005 році, воно було
фінансовано нашою адміністрацією. І потім 2007 рік ще підтримували нас, а вже в 2010-му ми випустили власним коштом. І вже 15-й, якби прикро буде, якщо все ж таки, я вважаю, що складний час, але нехтувати літературою не можна. Цього дня учасники клубу згадували перші презентації своїх збірочок, говорили про досконалість образів, фраз та декламували власні поезії. Мені вітер ласкає упругі губи, хорошу весть принесли в письмеце. Но день вдруг нагрянув з упреками, грубо ошметками грязь обронив на крыльце. Ищу равновесие в призрачном мире, под солнцем ищу и в сокрытом немом. Отточено тонким оно ювелиром, и с ритмом словесным я с детством знаком. Сниму я с лица паутинное кружево, а дня наслоение с ладони, хотя найду ли я против сомнений оружие, и как уберечь мне себя от себя. Інна Шульга, Олег Салтиков, спеціально для агенції Теленовин. Сьогодні відбулось позачергове засідання сесії міської ради. На порядку денному одне питання. Традиційно, як для кінця року, бюджетне. Депутати зібралися позапланово, працювали швидко та плідно. Далі у сюжеті. На початку засідання депутати з фракції «Укропу» виступили із зверненням стосовно медико-санітарної частини колишнього радіоприводного заводу. Минув рік з того часу, як депутати шукали рішення цієї проблеми. Так і не знайшли. Депутат обласної ради Олексій Давиденко звернувся до колег з міста з пропозиціями щодо спільної праці стосовно формування тарифів на воду та водовідведення і про ставку земельного податку. Олексій Григорович має власні напрацювання з цих питань і закликав до консолідації зусиль усього депкорпусу. Депутат Петро Абажей вкотре звернувся до колег з ініціативою створення депутатської комісії з метою контролю робіт по вуличному освітленню. Його звернення було внесено до порядку денного, а міський голова стосовно цього виступив з промовою. Два місяці вже нова влада в нашому місті. І два місяці ми бачимо, як тратились ці кошти, субвенції, які були нам передані з Києва, так називаємо рудика, гроші, які були переведені. Хочу вас проінформувати і сказати, що стан на сьогоднішній день тих робіт, які виконувалися цими підрядчиками, він незадовільний. Це м'яко кажучи. І зараз, підписавши ці акти виконаних робіт, я хотів би сказати вам, що ті комісії, про які ви сказали, вони не були створені зразу ж, але вже є наші заступники. І ось в залі сидить Олексій Петрович, заступник, перший заступник міського голови. Якраз я й хотів, щоб ця людина працювала в КРУ, щоб вона могла розібратися в цих документах і заставити цих людей відповідально. Якщо ці акти виконаних робіт, вони навіть підписані, якщо вони отримали ці кошти, щоб була гарантія, що якщо ці роботи, які виконані, якимось чином будуть доказані нашими службами, технічними службами, що вони виконані неякісно, або ці криші потечуть, то ми тоді заставимо, я як міський голова вам відповідаю, що цей підрядчик буде продавати свою хату, свою квартиру, і буде виконувати ці роботи, і ця криша текти не буде. Зміни до бюджету, які були внесені на затвердження депутатів, а це державна субвенція, були попередньо опрацьовані в профільній комісії і запитань не викликали. Питання про створення комісії за ініціативи депутата Абажея також підтримали одноголосно. Завтра має відбутись останнє цьогорічне робоче засідання сесії міської ради. Максим Дубінський, Євген Третьяк, спеціально для агенції Теленовин. Яку погоду нам готує завтрашній зимовий день? Деталі у прогнозі за даними Черкаського гідрометцентру. Завтра, 29 грудня, у Смілі протягом усього дня буде мінлива хмарність. Вночі мокрий сніг, вдень без істотних опадів. Обережно очікується ожеледиця та налипання мокрого снігу. Вночі температура повітря опуститься до мінус 8. Вдень підвищиться до мінус 3. Вітер віятиме з північно-західного напрямку із силою від 7 до 12 метрів на секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. У Кам'янці буде хмарно, очікується опади у вигляді мокрого снігу. Вночі стовпчики термометру опустяться до мінус 9.
День температура підвищиться до мінус 3. Вітер відомий з північно-західного напрямку, його сила 5-10 метрів на секунду. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Випадкових дат не буває, 28 грудня – не виняток. Саме в цей далекий день, в 1895 році, в Парижі на бульварі Капуцинів в Гранд-кафе пройшов перший сеанс кінематографа братів Люм'єр. Вони представили вже широкій публіці перший у світі короткометражний фільм «Прибуття потягу на вокзал Люсьота». Це викликало справжню паніку у глядачів. Сьогодні, звичайно, навіть при наявності всіх 3D і 5D ефектів, ми не підхоплюватимемося і не тікатимемо, але все одно плачемо і сміємося разом з героями і проживаємо разом з ними їх екранне життя. На цьому наш новостійний випуск завершено. Дивіться нас в інтернеті на сайті potrina.smila.tv. Я ж з вами прощаюся. Завтра підсумуємо події вівторка. Хай вам щастить і новорічного вам настрою вже.